Вітаю! В ефірі програма «Здорово жити» і постійна рубрика «Елемент здоров'я», в якій ми розповідаємо про важливість різних мікроелементів. Сьогодні мова піде про вітамін В12. В яких продуктах його найбільше і до яких захворювань може призвести недостатня кількість вітаміну В12? Вітамін В12 міститься виключно в продуктах тваринного походження. Інша частина вітаміну синтезується мікроорганізмами кишечнику у самої людини. Існує дві форми цього вітаміну. Перша форма вітаміну В12 бере участь у синтезі компонентів ДНК. При нестачі вітаміну В12 порушується поділ клітин кісткового мозку і в подальшому зменшується дозрівання еритроцитів і інших клітин крові. Крім того, вітамін В12 знижує рівень речовини гомоцистеїну, яка збільшує шанси людини отримати інфаркт або інсульт. Причому у боротьбі з серцево-судинними захворюваннями вітаміну В12 потрібен обов'язковий союзник – фолієва кислота. Також вітамін В12 необхідний у виробництві холіну, який протистоїть нашим поганим звичкам, незбалансованому харчуванні і перешкоджає жировому переродженню печінки. І нарешті, вітамін В12 бере участь у синтезі амінокислот, що в результаті складних реакцій впливає на розумову діяльність людини, в тому числі формує в нас позитивні емоції. Інша форма вітаміну В12 бере участь в обміні жирних кислот, в синтезі мієліну – оболонки нервових волокон. Тому при нестачі В12 розвиваються різні неврологічні розлади. У деяких випадках симптоми дефіциту вітаміну схожі з симптомами розсіяного склерозу. А ще вітамін потрібен для будівництва особливих клітин остеобластів, які діляться для зростання кісткової тканини. Якщо дефіцит відчуває жінка під час постменопаузи, коли порушується обмін кальцію, відбувається його вимивання, то в її організмі створюються умови для розвитку остеопороза. Зазвичай з їжею людина отримує достатню кількість вітаміну В12. Але сучасні продукти піддаються обробці, тривалому зберіганню, що зменшує користь їжі. Крім того, вегетаріанство, пости, дієти теж не сприяють отриманню вітаміну В12. Алкоголізм, куріння, вплив вихлопних газів збільшують нашу потребу у вітамінах. Так що 1-3 мікрограма може і не вистачити. Вітамін В12, як жиророзчинний вітамін, здатний акумулюватися в організмі, відкладатися в печінці. Навіть при нестачі вітаміну його відчутний дефіцит розвинеться лише через 3-4 роки. І протягом цього часу ми не можемо визначити, чи отримує людина потрібну кількість вітаміну В12 з їжею, чи ні. Оскільки кількість його буде підтримуватись на нормальному рівні. Швидше за все, брак заявить про себе при аутоімунних захворюваннях, порушеннях смоктування в кишечнику. Найчастіше вони бувають в літньому віці і при прийомі певних ліків, хронічних хворобах кишечника, колітах, ентероколітах. На дефіцит вітаміну В12 вказує анемія, потім неврологічні симптоми. При анемії у людини, крім слабкості, запаморочення, шуму в ухах, визначається недостатність гемоглобіну в крові. Серед неврологічних ознак найчастіше трапляється парестезія – бігання мурашок, поколювання. Іноді люди, що оточують таку людину, зауважують – у нього дратівливість, погіршення пам'яті, депресія. До речі, ці проблеми за звичкою списуються на типові риси характеру у людей похилого віку. Коли ми говоримо, що до старості зазвичай псується характер, то навіть не здогадуємося, що тут свою частку вносить дефіцит вітаміну В12. Тому що з віком його всмоктування значно зменшується. І останній прояв – серцево-судинні захворювання, підвищений ризик інфаркту та інсульту. Раніше, щоб виявити нестачу вітаміну В12, робили загальний аналіз крові.
коли виявляли зниження вмісту гемоглобіну в еритроцитах. Зараз використовується вимір загального вітаміну В12 в сировинці крові. Процес діагностики гіповітамінозів продовжує удосконалюватися. З'явилися спеціальні тести-системи. Вони дозволяють зафіксувати рівень активного вітаміну В12, який якраз і є маркером дефіциту, а потім вже страждає загальний показник. Найкращі джерела вітаміну В12 – це яловича та теляча печінка. Її треба обов'язково вводити в раціон хоча б один раз в тиждень – тушковану або смажену з цибулею. Додаючи до неї салат, крім того, один раз в тиждень слід приймати будь-які дріжджі, тому що вітамін В12 діє ефективніше в присутності інших вітамінів групи В. Основні джерела вітаміну В12 – кисломолочні продукти, яєчний, сирий, жовток, соя, дріжджі пекарські та пивні, зелені частини рослин, бадилля, ріпи, моркви, редиски, салати, зелена цибуля, проросла пшениця, шпинат, а також продукти моря – морська капуста, кальмари, креветки. Мінімальна денна норма становить 3 мікрограм. Навіть якщо ми їмо зовсім небагато м'яса, молока і яєць, ми даємо організму близько 15 мікрограм вітаміну В12. Тільки чисті вегетаріанці ризикують залишитись без нього. Однак в організмі є внутрішній фактор, який сприяє утворенню цього вітаміну. Але у вітаміну В12 є свої вороги. Це прийом протизаплідних таблеток і великої кількості різних ліків може вичерпати весь запас вітаміну В12. Крім того, для засвоєння вітаміну В12 необхідно особливу речовину – так званий внутрішній фактор, який виробляється в організмі і знаходиться в шлунковому соці. Без нього навіть найбільша кількість вітаміну В12 буде погано засвоюватись. Є люди, в організмі яких він взагалі не синтезується. Це стосується в основному людей похилого віку, чия травна система знижує виділення певних кислот, наприклад, соляної. Якщо кислоти не виділяються в необхідній кількості, то речовина не синтезується. І тоді залізо і вітамін В12 засвоюються гірше, що може призвести до анемії. Здоров'я – це найбільший скарб. Бережіть його та будьте здорові! Напевно, у кожного з нас знайдеться взуття, наприклад, туфлі, які носите не перший рік, і виглядають вони далеко вже не ідеально. Начебто пара і ціла, але так набридла, що надягати не хочеться. Отож, дивимось далі та дізнаємось, як подарувати туфлям друге життя, змінивши до невпізнання. Беремо туфлі, ретельно очищаємо їх від бруду. Обов'язково потрібно протерти поверхню спиртом. Також нам потрібна біла акрилова фарба, пензлик, акриловий лак, ножиці та хороший настрій. Беремо невеликий шматочок губки та закріплюємо в прищепці, як показано на відео. Покриваємо туфлі одним шаром білої акрилової фарби і залишаємо висихати приблизно на 3-4 години. Після того, як фарба висохла, беремо нерозбавлений клей, наливаємо в ємкість, вибираємо серветку, яка нам до вподоби, вирізаємо малюнок, розділяємо її на 3 частини. Для зручності закріплюємо її прищепкою та наносимо клей. Контролюйте, щоб не було розводів, тому що потім буде важко виправити, коли клей висохне. Thank you.
акуратно забираємо залишки серветки і залишаємо висихати приблизно на 3 години. Другий туфель робимо за такою ж схемою. Після того, як туфлі висохли, беремо акриловий лак, глянцевий або матовий, який вам до вподоби, і наносимо по черзі 5 шарів. Кожен шар сохне приблизно 2-3 години. Обов'язково не менше 5 шарів, щоб не хвилюватись про своє взуття, коли попадете під дощ. Ось таке нове та стильне взуття ми отримали в результаті. За статистикою, кожна восьма людина в світі зіткнулася з проблемою погіршення слуху, а кожна десята потребує використання слухового апарату. Та найгірше те, що з тисячі людей, які визнали погіршення слуху, 750 кажуть про це лор-лікарю, а до сурдолога приходить тільки 300, з них лише для 150 вдається допомогти. Багаторічний досвід практичного відновлення слуху доводить, що як пацієнти, так і деякі лікарі бояться використовувати слуховий апарат для корекції слуху, вважаючи шкідливою дією підсиленого апаратом звуку на залишки слуху людини. Такий погляд на слухопротезування існував 25-30 років тому. Це вказує на низьку кваліфікацію цих спеціалістів. Слуховий апарат може спричинити зниження слуху лише в тому випадку, коли він був неправильно підібраний. Наприклад, якщо при незначній втраті слуху пацієнт користується надпотужним слуховим апаратом, то це може призвести до акустичної травми і, як наслідок, до погіршення слуху. Така ситуація виникає і в тих випадках, коли людина з погіршенням слуху використовує апарат, куплений у випадкових людей або ж подарований друзями чи родичами. З іншого боку, слабкий слуховий апарат не забезпечить достатнього підсилення звуку і в результаті не забезпечить розбірливість мови. До основних причин відмови від користування слуховим апаратом є неусвідомлення людиною своєї проблеми зниження слуху, страх втратити залишки слуху. Думають, що слухові апарати великі та незручні. Однак навколишні помічають проблеми зі слухом значно частіше, ніж носіння слухового апарату. Це постійне перепитування, незвертання уваги на шепіт, голосна вимова тощо. Людина, яка погано чує, не вважає себе хворою і усвідомлює свій недолік лише через 6-7 років. Слухові нерви при зниженні слуху не виконують свою функцію, і звукові сигнали більше не поступають до мозку.
Мозок починає забувати звуки і втрачає здатність розуміти мову. Слуховий центр зберігає пам'ять про звуки на протязі 3 років після втрати слуху. Приблизно через 7 років ці спогади повільно згасають. Слухові апарати стимулюють мозок. Постійне носіння слухового апарату не знижує слух, а навпаки, веде до покращення розбірливості мови. Сучасний слуховий апарат може бути не більшим за кавове зернятко – внутрішньовушний. Коли людина має слабкий зір, вона вдягає окуляри. Приймає це нормально. У страхові вдягти слуховий апарат все ще спрацьовують людські комплекси. Слід не забувати основний принцип медицини – краще попередити захворювання, ніж його лікувати. Так, своєчасне звернення до лікаря з приводу зниження слуху при необхідності його відновлення за допомогою слухового апарату забезпечить людині повноцінне життя, розвиток, кар'єрний зріст. Слухові апарати – пристрої суто індивідуальні. Тому до питання, як вибрати слуховий апарат, потрібно поставитись з усією серйозністю. Краще відразу звернутися за допомогою до фахівця, а саме до лікаря-сурдолога, який має багаторічний досвід та постійно вдосконалюється. Адже якщо неправильно вибрати слуховий апарат, це може призвести до інших серйозних захворювань. Саме таким фахівцем є мізинець Олег Миколайович, лікар-сурдолог вищої категорії. Отож, якщо ви маєте вади слуху, не соромтесь. Краще бути зі слуховим апаратом, чим недочувати. Більш детальну інформацію можна отримати, завітавши за адресою: місто Рівне, вулиця Київська, 78Г, Рівненська обласна консультативна поліклініка, 3-й поверх, кабінет 55, або зателефонувати за номером, який бачите на екрані. А на сьогодні це все. Бережіть себе і своїх близьких. І пам'ятайте, що незважаючи ні на що, все-таки здорово жити. Лікар-алерголог Малко Михайло Миколайович допоможе діагностувати та надати якісне лікування, якщо у вас турбує задишка, тече з очей, носа, незрозумілий висип. За консультацією звертатись у діагностичний центр «Валео», вулиця Київська, 78Д. Енерготерапевт Радкевич Анатолій Петрович допоможе відновити здоров'я без ліків. Реабілітація після операції, пологів, інсульту, лікування запалення внутрішніх органів, синдрому хронічної втоми, депресії, відновлення біополя та енергії людини, зняття болю, порчі, вроків. Телефон 096 124 85 49.